Восьмирічна Тетяна зазвичай проводить літо вдома. Цьогоріч шаблони ламає. Вирішила вирушити в мандри на каяках по Дніпру. Дівчинка каже, раніше подорожувала тільки на надувному човні з татком. Дуже хочу, щоб там було дуже весело, дуже класно, дуже круто, щоб і усім було теж також весело. Ще декілька хвилин і всі в рятувальних жилетах. Можна починати інструктаж. Вот так от беремо. Не вот так, не вот так. Вот так, сверху. Раз, раз. Молодцы. Вот это твой правильный хват весла. С правой стороны весло ты будешь думать перпендикулярно кисти, ты делаешь грибок, а потом ты вот в этой руке делаешь поворот и пять грибок. Тут грибок, потім тут грибок. Тепер можна завантажуватися та рушати в путь. На кожному каяку дітей супроводжує дорослий. Контролювати потім всіх остальних, які будуть сплавлятися. Все. Так, перший пішли. Правим веслом, ребята, правим. Ще правим. Все двома веслами, на дві сторони. На каяках діти дісталися до острівця посеред Дніпра. Там розважалися, грали та купалися. Коли сонце стало сідати за обрій, повертаються додому. За день мандрів хлопці та дівчата встигли пройти майже 4 кілометри. 9-річна Єлизавета на такій прогулянці вперше, каже, у захваті. Ну, це було незабуваємо, мені дуже подобалося, я би це точно повторила ще кілька разів. Поки одні ще вивантажуються з човна, інші вже встигли пірнути в річку. Федір подорожує на каяках втретє. Говорить, емоції переповнюють. Було дуже класно, була вкусна їда. Було дуже весело, класно було дуже на каяках плавати. Хоча МОСи дало зелене світло на відкриття дитячих таборів на Дніпропетровщині, вони поки що не запрацювали. Та організаторів дитячого дозвілля це не розчаровує. Кажуть, в запасі майже безмаль ідей. Їх чекають і квести в аерокосмічному центрі, їх чекають навчання і водним лижам на Сентоза Вейк-парк, їх чекає вечірка гавайська в Бартоломео. Тож ми обрали найяскравіші міста нашого рідного Дніпра і хочемо разом з дітьми їх опанувати і, знову ж таки, довести, що літо може бути яскравим. Кристина Малікова, Ярослав Прокоф'єв, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».